друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – чому півень співає. А ну, Петю? Так от, зараз розберемо. Отже, друзі, я впевнений, що якщо ви чуєте фразу «півень кукурікає», то в вашій уяві малюється картинка. Це ранній-ранній ранок, півень сидить от на заборі і буде всіх, сповіщає всіх навколо, що прийшов ранок. Це, скажімо так, дуже романтизовано. Доля правди, звичайно, в цьому є, але не зовсім. Отже, чому півень кукурікає? Півень кукурікає, тому що він заявляє права на свою територію таким чином і на свій гарем. Тобто він сповіщає півнів навколо, що це територія його. Чим раніше він почне кукурікати, зранку я маю на увазі, от тим, скажімо так, раніше він заявить свої права. От. Тобто нікого він не будить. Звичайно, у нього є біологічний годинник, тобто він відчуває, от коли буде ранок, коли приходить вечір, це все зрозуміло. Якщо кури живуть от таких от умовах, як у мене, тобто вони знають, коли ранок, коли ніч. От, якщо вони живуть постійно в клітках, до речі, я не знаю, але я думаю, що все ж таки ці всі ритми в них порушуються, тобто для них неважливо. Але напевно, якийсь ритм у них все рівно на протязі життя виробляється. От. Тобто, друзі, зранку, до речі, в обід і ввечері, неважливо, півень кукурікає лише по тій причині, що він заявляє права на свою територію і на свій гарем. Також він кукурікає для своїх курей, щоб вони чули, де він. От, як бачите, вони ось так розходяться, вони не тримаються всі разом купи, як качки чи гуси. От, цікавий факт, що кури не відходять від свого дому більше, ніж на 50 метрів. Ну, провірити це ми навряд чи зможемо, але от такий факт існує. Ще з цікавих фактів, японські вчені провели дослід. Вони об'єднали півнів в одну групу різних порід, різного віку, незнайомих один одному півнів. От, і вони почали, звичайно, битися, встановлювати ієрархію. Потім вони розсадили їх по клітках, ці півні могли один одного чути. І вони спостерігали те, що першим завжди кукурікає півень, який переміг в бійці, тобто альфа-самець. Далі другий, третій і так далі. Тобто в них існує ієрархія, перший, другий, третій, четвертий і так далі. Якщо ви тримаєте на своєму господарстві більше, ніж одного півня, то, я думаю, ви це спостерігали. Два головних півні на господарстві бути просто не може. Все рівно один буде підчинятися, от, і тому зранку особливо завжди кукурікати буде альфа-самець, потім другий, потім третій. Якщо ви приберете, наприклад, головного півня, я маю на увазі зовсім, то потім першим почне кукурікати півень номер 2, тоді номер 3 і так далі. То півні для кукурікання вибирають якусь вигідну позицію. Або це пагорб, або залітають на дерево чи паркан. От. Все це вони роблять для того, просто щоб їх було, скажімо так, чути на більшу відстань. От. До речі, цікавий факт, людське вухо чує кукурікання півнів на відстані до 2 кілометрів. До речі, я замітив, коли я випускаю своїх курей сюди на вільний вигул, ви, як знаєте, вони цілий день у мене там в загороді закриті, він просто не закриває свого дзьоба. Він кукурікає десь перші хвилин 10 без перестанку. Тобто, таким чином він все-таки мітить територію, хоч уже йому 1,5 року, тобто він знає, що ніхто не посягає на його територію. Хоча, от зараз кажу і думаю, що все-таки у мене ж є півні із панка Голошийка, які вже досягли статевої зрілості, вони почали кукурікати. Можливо, це, скажімо так, концерт для них. От бачите, як в процесі зйомки відео я до цього дійшов. От вони ніколи не контактували фізично, тобто вони не билися, ніякої ієрархії вони не встановлювали. До речі, я замітив ще також, що все рівно він починає кукурікати першим, а потім починають вони.
от навіть так на відстані, якимсь чином вони ієрархію встановили. Звичайно, якби я їх випустив, вони билися б. Однозначно він би переміг, оцей мій Петька головний. От. Тому отак от цікаво. Отже, друзі, якщо підсумувати все вище мною сказано, то півніку корікають з одної причини. Таким чином вони заявляють права на свою територію і на свій гарем. Тобто півні сусідські знають, що тут є господар, таким же чином вони свої права встановлюють. От. Іноді голоса їхні дуже приємні. До речі, мій не може цим похизуватися. Якийсь у нього трішки дивний голос. От. До речі, ще такий цікавий факт. Півні завжди кукурікають однаково. Тобто там десь пів октави, здається, можуть мінятися голос, але отак от постійно голос одинаковий. Також голос півні, вибачте, можуть переставати кукурікати через вік, через різні хвороби. От. А так вони дуже полюбляють цю справу. Да, Петю? Інколи тебе просто не закрити. Це все у них взялося. Звичайно, від предків. Тобто їхні предки жили в лісистій місцевості. Бачити один одного на великій відстані вони не могли. Тому таким чином вони сповіщали от суперників, що тут є господар на цій території, цей гарем належить йому, як і територія. І це, от, скажімо, було так закладено природою, щоб знизити випадки фізичних сутичок. Тобто, як ви знаєте, півні б'ються сильно, до крові, іноді до смерті. Існують петушині бої, це все ви знаєте. От, тому так природою от було зроблено, що спочатку вони подають голос, і вже потім вони вирішують, битися їм чи ні. Так, а молоді мені зроблять контент? Так, от бачите, і молодий дресирований. Дуже гарно, що вони всі не в один раз кукурікають. Бо тут би стояв би такий гул. Да, півні? Все, друзі. Сподіваюсь, моє відео для вас було цікавим. Дякую всім за увагу. І до нових зустрічей.